Відкривай нові світи Слот-Сіті. Опять удары по нашей территории. В стране, где покупают до сих пор толстожопых или тонконогих, или каких угодно футболистов, деньги, которые вообще доля их контракта, если потратить на защиту критически важных объектов, то все эти удары беспилотника ни к чему не будут приводить. Нет. Притом простейшие методы. Все знают, что надо делать, как надо делать. Нет, вы что? В результате падения обломков на территории нефтебазы начался пожар. Это кому объяснение? Это в пользу бедных, что ли? Главное, что они долетели до этой нефтебазы и упали на территории. Это же не должно допускаться. Кто за это должен отвечать? Я не знаю. Я реально не знаю. А вот чего мы ждем, а? Вот просто объясните мне, я хочу понять. Начинаются игры. Игры, которые гласят, вот, дорогие товарищи, американские, надо, чтобы оружие, которое мы выдаем, било вглубь территории России. Это справедливо, это важно, это правильно. И рано или поздно это все равно случится, поэтому ну, хорошо. А оно разве и так не бьет? Ну, вот беспилотники, которые якобы там украинцы собирают на коленке, летящие на тысячи километров, или британские беспилотные вот эти катера, которые наносят удар по нашей территории. Они не считают Крым нашей территорией, поэтому типа по-украински можно бить. А мы считаем нашей. Да нам вообще похрену, где у них лапы сложены, как у них кепочка куда повернута, как в известном анекдоте. Важно, что мы считаем. Американцы боятся. В Сирии по американским базам расхреначьте их, чертовой матери, и все. Каждая атака, которая идет по нашей территории, любая атака Хаймерсом, любая атака высокоточным оружием наводят американцы через их системы, проводят разведку, ведут оружие. Мы не сбиваем. Мы делаем вид, что это нормально, мы не хотим эскалировать. Чтобы что? У вас что, есть сомнения, что пройдет время, и они не будут проводить испытания тактического ядерного оружия, которого у них нет? Украинцы, им просто дадут нечто, из чего они сделают грязную ядерную бомбу, и они шарахнут при первой же возможности по нам. И мы такие, мы зато во фраке, мы в белом, чего? Зато мы сейчас покажем наше нестратегическое ядерное оружие. А что мы его показываем? Ну хорошо, показали, подвесили, долбанем куда-нибудь? Ну ладно, честно, хотя бы на полигоне сейчас будет, я надеюсь, удар? Чего мы выдумываем? Каждый день войны, да, стоит денег им, но стоит денег и нам. Каждый день войны стоит жизни. Ну а для начала можно сбить? Вот хуситы ничего не боятся. Может, нам ненадолго хуситов запустить? Чтобы они защитили Черноморский флот. Ну, в частности, Севастополь. Вообще Крым весь. Может, так легче будет? Но не понимают западники того, что мы показываем. Они считают, что мы... Да ну ладно, ну слушай, ну все равно же. Почему они включают телевизор? И у нас даже в моих программах говорят, вы понимаете вообще, к чему вы призываете? Я прекрасно понимаю, к чему призываю. Зараз ми будемо мати можливість поспілкуватися з Петром Черником, військовим експертом, полковником Збройних сил України. Я думаю, разом з ними і розпочнемо з цієї теми. Пане Петре, вітаю вас. Слава Україні! Героям слава! Ну що, Марта надзвичайно правильно зараз відзначила ситуацію на Харківщині як одну з інформаційно-пріоритетних. Інформаційно наголошую, так ми розуміємо, що тривають надзвичайно жорсткі і складні бої на Донеччині, але до Харківщини прикута увага всієї нашої країни і не лише нашої країни. Отже, варварські звірячі обстріли з одного боку і з другого боку створення ворогом двох плацдармів військових на півночі Харківської області. Пане полковнику, проаналізуйте, будьте добрі, специфіку дій ворога там.
Давайте ми з'ясуємо, чому ворог вдався саме зараз до цієї операції і який її результат. Момент перший. Путін не зміг реалізувати концепцію виходу на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини до дня інаугурації напусту президента Російської Федерації і до дня побідобісія. Навіть для їхньої пропаганди це дуже дошкульна поразка. Отже, треба було зміщувати акценти, і вони об'єктивно їх змістили і направду змістили успішно. Навіть невеличкий плацдарм, де окуповано кілька наших сіл, але якщо над селом вивішений їхній триколор, то вони це подають мало не берлінську операцію. Момент другий – це сам Харків як ціль, як мета, щоб спровокувати там велику гуманітарну кризу. Тобто, щоб з'явилося дуже багато, десятки тисяч, а то і сотні тисяч біженців. Чому Харків і досі залишається велетенським воєнно-промисловим комплексом для нашої держави? Там кується наша броня, виготовляються радари, ракети і тому подібне. Ми розуміємо, що якби це йому вдалося, то втратили б наш воєнно-промисловий комплекс десятки тисяч робочих рук. Дякувати Богу, не вдалося. І третя мета, на мій погляд, насправді найсильніша і найпотужніша, це саміт, котрий має відбутися у Швейцарії у червні. Там буде дуже багато представників так званого глобального півдня, котрі хитаються на чию сторону ставати, чи на російську, чи на українську. І Путін показує, що він щось може. Отже, він готує для себе переговорні позиції саме із цими країнами, щоб через них протискати свій порядок денний у частині цього конфлікту. Чи на цю хвилину вони у воєнному сенсі чогось серйозного досягнули? Ні, не досягнули. Плацдарм невеликий, на глибину оперативної смуги, але в частині інформаційно-психологічної, на жаль, досягнули. Минулий понеділок і середа були так такими тональними у нашому медіапросторі в частині розганяння нами самими страху, що мало не апокаліпсис. Ну, а удари завдавали, завдають і будуть завдавати. На превеличезний жаль. Потрібен дозвіл США, щоб дозволили бити далекобійними ракетами по їхній території, у першу чергу з метою нищення пускових установок комплексів С-300. Пане Петре, дозвольте, просто ви згадали про те, що багато зараз, власне, зусиль російська і ПСО скеровує для того, аби посіювати дестабілізаційні настрої. З іншого боку, ми також бачимо певні призначення військові до слова. Я говорю про Юрія Содоля, який зараз є оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця керівником, і до нього зараз є багато питань. І тут, знаєте, важливо відокремити... Мар'яни Безуглої я одразу хотів уточнити. Не лише в Мар'яни Безуглої, але й в інших людей, тому я би хотіла, ну, певних людей, які наближені до військових, які їм регулярно допомагають, це і волонтери, і громадські активісти, вони також досить неоднозначні. Стерненко і Мар'яна Безугла, наскільки ми розуміємо, ну, не лише Стерненко, є основними спікмейкерами, так би мовити. Але правильно. Тут питання до пана Черника, як він може оцінити це кадрове призначення? Я взагалі не буду цю тему обговорювати, як її можна обговорити у стані війни. Ну, якщо є якісь політичні моменти, то це питання до тих людей, котрі цю інформацію озвучують. Для мене моє командування і для мене вище воєнно-політичне керівництво країни має констатуючий порядок, по-іншому бути не може. Так, ну, доволі чітко і по-військовому. Так, ну, але в будь-якому разі ми свідомі того, що справи військові, справи армійські, ну, вони вимагають належної компетентності для того, щоб їх оцінювати. І коли ми чуємо ті чи інші, ту чи іншу бачимо активізацію з боку представників політичних середовищ, це не йде на користь війську. Пане Петре, вертаючись до оперативної ситуації на лінії фронту, Авдіївка, Авдіївський напрямок, як ви зараз оцінюєте наступальні спроможності ворога і загалом ворожий задум? Ворожий задум той, який був, такий і залишився. Вийти на адміністративні кордони Донеччини чи Луганщини. Чи реалізують, на мій погляд, ні. І нам дуже і дуже важливо, щоб до цього черневого... Розмір пакета составляє 61 мільярд доларів. Законопроект предусматриває 8 мільярдів економічної допомоги Україні. В тексті документ прямо сказано, що США обязані предоставить Киеву дальнобойные ракеты «Атакмс». Это серьезное оружие. Те самые ракеты, которыми Украина накануне ударила по нашему военному аэродрому Джанкоя, убеждал в этой связи республиканцев проголосовать быстро и положительно лично глава Пентагона Остин. В Палате представителей министр обороны США опять пугал Путиным. Сказал, что если США не поможет Киеву, то сдерживать российские войска надо будет в Прибалтике и Польше.